Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Ми повинні абсолютно чітко розуміти, що ті наші брати і сестри на Донбасі і в Криму, у кого московські окупанти відібрали рідний дім, відібрали право на нормальне життя, в тому числі право на освіту, це такі самі українці, як ми з вами. І захищати переселенців вимушених, захищати таких самих українців, як кожен з нас, яким зараз важче, це святий обов'язок. І тому я закликаю підтримати цей законопроект, і Радикальна партія підтримує його і в цілому теж. Далі. Склалася абсолютно парадоксальна ситуація, коли на багато профільних спеціальностей у вузи вимагають на другу вищу освіту, як, наприклад, на фах, на спеціальність правознавства в університеті імені Шевченка вимагають складати ЗНО людям, які хочуть другу вищу освіту. Це неправильно. Закликаю Міністерство освіти скасувати таку норму і навпаки стимулювати навчання людей, стимулювати розвиток. Дайте 10 секунд. Прошу 30 секунд додати. Залізний канцлер Отто фон Бісмарк писав про те, що хто не будує школи, потім будує тюрми. Освітня галузь має бути пріоритетна для держави. І дуже чітко тут, шановні колеги, озвучували, як сьогодні Москва працює для того, щоб затягти наших дітей, наше майбутнє, затягти у російську освітню систему. Ми повинні тому протидіяти, ми повинні піднімати освіту з колін, дати вчителю, викладачу нормальну зарплату, дати студенту нормальну стипендію, дати нашим братам і сестрам, переселенцям можливість. Дякую. І...